останній вечір осені у Дніпрі не розминулися одразу три вантажівки. Самоскид, бензовоз і рефрижератор їхали один за одним по Запорізькому шосе. На нічній дорозі слизькі від дощу, кермувальники не тримали дистанцію. Як наслідок відбулося ланцюгова реакція. Водій рефрижератора вдарив бензовоза, а той, в свою чергу, наздогнав самоскид. Від потужного удару пробилася цистерна бензовоза, і з неї почало витікати дизельне пальне. Не обійшлося і без постраждалих. Призвідника аварії, водія рефрижератора, з місця подій забрала швидка.